Володимирівна, ви як керівник першого класу. Як ви вважаєте, у вас спортивні діти? Так, я вважаю, що в мене спортивні діти. А чи проводите ви якісь руханки? Обов'язково. На кожному уроці ми проводимо фізкульт-хвилинку. Навіть, чи любиш ти спорт? А яким видом спорту ти займаєшся? Футбол. Футбол і? Я зжимаюсь. Скільки разів можеш зжатися? Молодец, да, опять. Каким видом спорта ты занимаешься? Занимаюсь я греко-римской борьбой на протяжении 8 лет. И еще, в чем вылагается с видом спорта? Суть лежит в том, что надо положить соперника на лопатки, не брать за ноги, не ставить ни подножки, и чисто силой, физикой, техникой и скоростью. Надо положить соперника на лопатки и продержать определенное время, чтобы лопатки, две лопатки были на матке. В каком росте каждый приезд из Вина приняла участие в Цей рік дуже добре пам'ятаю. Це 1992 рік, місто Лінхана в Америці. Перша українська збірна прийняла зимових Олімпійських іграх, де Оксана Балюр стала олімпійською чемпіонкою. А Валентина Церга з біатлону бронзовий призер.